Телеканал КРТ представляє. А дійсно, чому у нас за 6 років не зробили жодного розслідування з цього приводу? От, наприклад, ви знаєте, що у нас в Україні є спеціальний закон, який забороняє розслідувати причетність майданівців щодо розстрілів, які сталися на Майдані? Це дуже дивна ситуація. Я не можу зрозуміти і пояснити це. В Польщі все абсолютно по-інакшому. Я зі своїми друзями обговорював цю ситуацію, бо ми якраз були на роковинах Майдану тут 6 років з того часу, коли була розстріляна Небесна Сотня. Ми побачили тут приблизно 200 людей, які нас шокували. Якби, наприклад, у Польщі розстріляли б людей, це було б неможливо, щоб справа тягнулася по роками. Бо це було б повстання емоційне, був би тиск з боку людей. У Польщі, я впевнений, було б тисячі людей, які вимагали б правду. Я розумію, що це, в принципі, схожа ситуація з авіакатастрофою під Смоленськом, де наш президент загинув під час цієї катастрофи. На протязі 10 років кожен місяць з того моменту тисячі людей вимагають правди. Зрозуміло, що в кінці ми приблизно в той же ситуації, що до кінця ми не знаємо всієї правди. Але тиск з боку нації, яка вимагає правду, яка хоче правди, дізнатися про нові факти, працювати над цим. Можливо, ми ніколи не дізнаємося правди. Але в кінці хотів би сказати, вперше, я не можу пояснити реакцію людей, які в Україні не вимагають продовження розслідування, щоб дізнатися, хто саме стріляв. Та коли ви мені сказали, що є закон, такий, який забороняє, то українські громадяни дуже вимагають цього розслідування, але більшість цих громадян називають агентами Путіна. Це типова реакція в різних випадках, і в Польщі також. Коли ви кажете щось непопулярне, то вас називають агентом Путіна. Але є закон в Україні, який забороняє проводити розслідування з боку держави або самостійно. Я не можу навіть собі уявити ситуацію, щоб при таких же обставинах, як, наприклад, були на Майдані, після такої кількості вбитих, не просто померлих, а вбитих ким зі сторони, то щоб пройшло декілька років, а ми навіть не наблизилися до правди, а держава себе поводила, мов, що було, то було, давайте просто думати про майбутнє. Пане Артуре, а от як ви вважаєте, чи можливо знати правду у розстрілі на Майдані, якщо є закон, який прямо забороняє розслідувати причетність майданівців до цього злочину? Пане Артур, я хотів запитати, чи цей закон не суперечить Конституції, але я так зрозумів, що не завжди дотримуєтесь Конституції. В нашій країні, у Польщі, теж партія, яка знаходиться зараз при владі, не завжди дотримується Конституції. Тобто така ж сама ситуація. Може, є сенс в першу чергу змінити закон та знайти дуже смілу людину, яка б змогла це зробити. Я хотів би ще додати стосовно Майдану. У Польщі був випадок, коли 10 людей було вбито у минулому році. Такого раніше не відбувалося. То кожна людина молилася за цих людей. Як ми казали перед програмою, ми дуже вибагливі та постійно задаємо питання, чому? Тому що це питання від поляків до українців, і ви не знаєте відповіді, чому ви не вимагаєте цих відповідей.